17 квітня до Служби цивільного захисту Ярмолинецького району Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області поступило повідомлення від місцевої жительки про виявлення підозрілих металевих предметів, які схожі на боєприпаси. Подія трапилась в урочищі «Чорний ліс» Ярмолинецького району. Підозрілу знахідку жінка виявила під час прогулянки з дитиною. Фахівці ДСНС, які прибули на місце виклику, підтвердили, що знайдені предмети – боєприпаси часів війни. З початку 2013 року групою піротехнічних робіт було здійснено близько 20 виїздів на виявлення вибухонебезпечних предметів. При цьому було знешкоджено 52 вибухонебезпечних предмети. 17 квітня 2013 року до аварійно-рятувального загону спеціального призначення прийшло повідомлення про те, що на території лісового масиву «Чорний ліс» було виявлено близько 50 вибухонебезпечних предметів. 18 квітня піротехніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області вилучили 50 одиниць 45-мм артилерійських снарядів та обстежили прилеглу територію. Одразу після знищення боєприпасів до рятувальників звернувся місцевий житель та повідомив про те, що під час прогулянки у тому ж лісі знайшов три предмети, схожі на боєприпаси. Піротехніки обстежили прилеглу територію і додатково виявили ще 24 одиниці 76-мм артснарядів. Вилучені артснаряди успішно знищені на спеціальному полігоні. Шановні громадяни Хмельниччини, при виявленні вибухонебезпечних предметів ні в коєму разі їх не чіпати, не бити, а також не розбирати. Огородити місце виявлення вибухонебезпечних предметів видимими ознаками, а також повідомити службу порятунку 101.